Професійне свято нотаріусів відзначають з 2010 року. Нотаріат Хмельниччини представляють 23 державних нотаріальних контори та 149 приватних нотаріусів. На теперішній час можна охарактеризувати діяльність нотаріусів їхніми показниками. Було вчинено нотаріальних дій близько 270 тисяч, надано 250 тисяч населенням допомоги, консультацій, вчинення нотаріальних дій. З нагоди свята у Хмельницькій обласній раді відбулось нагородження кращих працівників нотаріату. Щоденну кропітку працю може виконувати лише той, хто дійсно любить свою професію, розповідає приватний нотаріус Аліна Оксанюк. Я вважаю, що робота нотаріуса дуже відповідальна. Ми виконуємо дуже багато важливих функцій. Ми охороняємо право приватної власності людей, держави, юридичних осіб. Тобто завжди ми готові співпрацювати з всіма. Людмила Гусєва працює нотаріусом уже понад 40 років. Каже, в порівнянні із минулими роками світ нотаріату відчув великі та позитивні зміни як в законодавстві, так і в принципах роботи. Роботу я як полюбила, як прийшла в нотаріат, так і люблю її до цієї пори. І якщо ти вже став нотаріусом і попрацював вже рік, то ти вже з нотаріату не підеш, тому що ця робота просто поглинає тебе. Найчастіше до нотаріусів звертаються з приводу присвоєння земельних ділянок, посвідченню довіреності та оформленню спадщини. З вітальними словами та побажаннями плідної роботи звернулися посадовці до нотаріальної спільноти. Дозвольте мені від імені і керівництва обласної ради, всього депутатського корпусу, від себе особисто привітати вас усіх з професійним святом і побажати, щоб усі ваші правильні, добрі справи не підбивались плину часу. І нехай ваша відповідальність, принциповість, професіоналізм та життєва мудрість допомагають вам і надалі залишатися на висоті нашого сьогодення. Робота працівників нотаріату важка, відповідальна та кропітка, адже саме вони стоять на захисті прав та інтересів українців.